60 до 50 км на годину пропонується зменшити допустиму швидкість руху транспортних засобів у населених пунктах. Чиновники впевнені, такі зміни врятують багато життів. Але чи буде це працювати, якщо і нині більшість не дотримується швидкісного режиму на українських дорогах? Перевищення швидкості – найбільш поширене порушення серед українських водіїв. За даними правоохоронців, майже третина аварій на дорогах трапляються через перевищення безпечної швидкості руху. Всі європейські країни згодні в одному, що першочерговим ворогом пішоходів, а також водіїв на дорогах, є швидкість. Зменшення швидкості в населених пунктах лише на 10 км на годину на 90% зберігає життя людей в разі дорожньо-транспортних пригод. При швидкості в 50 км на годину автомобіль дійсно більш керований. Водію легше його контролювати, гальмівний шлях коротший, підкреслюють експерти. Проте починати боротьбу за безпечність руху, на їх думку, потрібно зовсім не з цього. Предложення хороше, тому що в місті дуже багато залежить якраз від 5-10 лишніх кілометрів в час. І абсолютно різні наслідки можуть бути на скорості 60 км в час і 50. Особливо для пішоходів, наприклад, на скоростних магістралях, це дуже сильно впливає. Однако, так как в Украине скорость абсолютно сейчас не контролируется, никем не регулируется, это больше популизм. У патрульної поліції України відсутні засоби для виміру швидкості руху автомобілів. Система автоматичної фіксації порушень на дорогах теж не працює. Спочатку треба запровадити жорсткий контроль за дотриманням правил дорожнього руху, а вже потім думати про зміну допустимої швидкості, впевнені експерти. З самого початку роботи поліції поліція не займається скоростним режимом. Как мы будем контролировать 50, если 60 сейчас никто не контролирует? Если полиция начнет штрафовать хотя бы за 60 сейчас, то 50 уже вести будет гораздо реальнее, как бы народ привык к 60, а не к 100 в городе. 100 в городе – это нормальная у нас сейчас абсолютно практика. На сьогодні пересуватись тим самим Києвом зі швидкістю 50-60 км на годину просто небезпечно, наголошують фахівці. Вам будуть постійно сигналити, підрізати, будуть утворюватись затори. Конечно, если вы поедете, например, по проспекту Победы 60 км в час, вас могут элементарно догнать взад. Потому что, как мы знаем, самая безопасная скорость – это скорость потока. То есть нужно ехать и не медленнее, и не быстрее, чем как все автомобили остальные едут. А 60 км в час – это скорость очень медленная, поэтому вас скорее догонят взад. Вы этим не добавляете безопасность, а вы просто увеличиваете опасность столкновения. Утім, в європейських країнах система з максимально допустимою швидкістю в 50 км на годину в містах ефективно працює. В чому ж секрет? В системі автофіксації порушень на дорогах, великих штрафах за перевищення швидкості та високій культурі керування автомобілями. В Європі, якщо взяти європейські країни, навіть Восточну Європу, там це все автоматично контролюється. То есть там нет человеческого фактора, там ты просто в городе разгоняешься до 100 км в час, получаешь 5-6 сумасшедших штрафов, и у тебя больше желания нет нарушать. Тож, європейські норми слід не просто копіювати, а й створювати умови для їх дотримання. Допоки в Україні не запрацює система автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху, обмежень швидкості водії дотримуватись не будуть.